Що для нас незалежність? Народжена в нашій землі. Видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. «Нафтогаз України». Зміцнюємо незалежність. Модульні будинки, які можна перевезти у вантажівці та зібрати за кілька днів. Здавалося б, фантастика, та це реальність. Український підприємець під час війни придумав проєкт і вже звів сотню житлових модулів для українських родин, які втратили домівки внаслідок російської агресії. Наскільки сучасні та комфортні помешкання, яка їх вартість – далі в сюжеті. Руїни замість будинків посеред Бородянки – наслідки атак російської армії. Таких понівечених місць в Україні дуже багато. На відбудову потрібен час, величезні гроші та робочі руки. Та в деяких районах настільки масштабні руйнування, що просто нема де розселити робітників. Інженер Олексій Степура розповів, що третина працівників його компанії втратили житло. Тож вирішив придумати концепцію будинків, які б можна було зібрати так само легко, як конструктор «Лего». Неможливо швидко звести нове житло за традиційною концепцією та зі звичайних матеріалів. Тож ми використали обладнання для робототехніки. Ніхто не знав, якою буде ситуація. Тож ми почали робити помешкання, які можна буквально привезти машиною, зібрати і розмістити будь-де. Конструкції у формі куба 3 на 3 метри кожен. Тож площу оселі легко можна збільшувати. Потрібні навички, інструменти та трохи терпіння. Київська фабрика «Хоумерс» нині виготовляє 10 модульних будинків на місяць, але сподіваються зібрати 5 мільйонів євро, щоб запустити своє виробництво у Словаччині. Тоді можна буде виготовляти кількасот таких конструкцій на місяць. Повністю вмебльований будинок площею 36 квадратних метрів з усією необхідною технікою, а також терасою, коштуватиме 55 тисяч євро. Британський інвестор і співзасновник компанії придбав будиночок і поставив його неподалік своєї старої дачі. Тепер не натішиться, адже продумані деталі, все надсучасне і зручне. Каже, нова будова витримала погодні перепади, спеку та затяжні дощі. Працювало і світло, і насоси для води. Без сумніву, доступне якісне житло нині необхідно по всьому світу. Та ми намагаємося зробити не лише доступне житло, а й настільки комфортне, щоб людина почувала себе достойно, коли житиме тут. Тобто не відчувала, ніби це житло для другосортних людей, а навпаки пишалася своїм помешканням. Українці вкотре доводять, що навіть у часи війни здатні створювати унікальні проекти. Анна Боль, Факти ICTV, єдині новини.